хотів почати з того, що от кадирівці. Чи відповідає дійсності та інформація, що росіяни, по-перше, намагаються накопичити до 40-45 тисяч своє групування в напрямку Харківському, і про появу кадирівців. Для чого вони? Вони для того, аби якісь розгортати бойові дії, чи бути цими от вже звичними загороджувальними отрядами, які стоять і стріляють в спину свої? Власне, якщо казати про кадирівців, їх рідко застосовують активно для вчинення будь-яких ударно-штурмових дій, але так чи інакше вони приймають участь в диверсійно-розвідувальних діях поодинокі окремі групи, спеціально на це підготовлені, які мають вишкіл, зокрема, отриманий на території Російської Федерації, так і, зокрема, застосовують для різних спецзавдань. Ну, до прикладу, серед них є FPV-шники, серед них є там розвідники, БПЛА і загалом. Але переважна кількість кадирівців – це війська примусу. Тобто, що вони роблять? Там, де є дисбаланс всередині російських окупаційних військ, там, де є проблеми з дисципліною, або де закінчився ударно-штурмовий потенціал, і противник ставить до строю всіх, кого можна поставити для того, щоб не знижувати темп наступу. Там з'являються кадирівці, в них є повна санкція на вчинення примусу всередині російських окупаційних військ, а також приватних військових компаній. Тобто, демонстраційне забиття, фізичне покарання і навіть смерть. Ті полонені, які періодично на різних напрямках потрапляються в полон або здаються в полон, хоча буде правильніше сказати, це таки потрапляють, тому що противник рідко здається в полон. Відносно до них ведеться агітаційна кампанія з приводу того, що з них в Україні будуть знущатися, а люди, які не знають, яке населення країни, за яку вони воюють, ну, напевно, що в цю інформацію вірять. І друге – це страх повернутися до своїх. Навіть після того, як противник отримує легкі поранення на полі бою, дуже рідко вони повертаються до своїх. Інколи противник вибирає пустити собі кулю до голови, тому що так простіше потрапити до пекла, ніж повернутися до своїх, до кадирівців, які їх заб'ють. Розумієте, так? Саме тому, на жаль, фіксується, що такі підрозділи зайшли. Це свідчить про те, що ворог не збирається знижати інтенсивність бойових дій і проводить наводить лад в своїх структурних підрозділах російського окупаційних військ і приватних військових компаніях. І це свідчить про те, що від жодних намірів по Харківщині, на жаль, противник не відмовився. Так чи інакше, вони будуть намагатися стягнути резерв, залучити додатковий ресурс для того, щоб виконувати те завдання, яке перед ними поставив диктатор Путін. Нагадаю, якщо ми кажемо про Липецьку громаду, це максимальне наближення до адміністративних меж міста Харкова з подальшим взяттям під вогневий контроль окремих районів. Так ось, за час Курської наступальної операції силам оборони, за моїм переконанням, вдалося достатньо добре підготуватися до потенційно можливої ескалації, до того, що противник буде штурмувати більш інтенсивно. Тому, за моїм переконанням, як зараз противник успіху не має, так і в найближчій перспективі противник на відтинку успіху мати не буде. Пане Юрію, хотів би вас запитати, і, звісно ж, про безпілотні літальні комплекси, тому що західна преса переконує, що для росіян стало неочікуванням, що використання FPV-дронів проти їхніх крил, розвідувальних їхніх апаратів стали успішними. І називають різні там співвідношення, начебто в 4 рази менше вони почали вдало використовувати свої саме розвідувальні комплекси. Ну, а ми знаємо, що вони в них, на жаль, потужні. Це історія, яка тягнеться, напевно, спочатку повномасштабної війни, і з кожним днем вона набирала своїх обертів. Держава Україна, наші дипломати весь час стверджували і наголошували партнерам, що нам дуже необхідно мати додаткові засоби протиповітряної оборони. Як централізовані, ті, які закривають наші цивільні міста від дроново-ракетних ударів, так і, зокрема, ті, які використовуються на передній лінії бойового зіткнення, як стаціонарні, так і портативні. Чому? Тому що противник максимально наростив спроможності і продовжує це робити по виготовленню та постачанню в російську окупаційні війська розвідувальних засобів типу крило. А якщо противник має в кількості розвідувальні засоби крила, які зможуть залітати достатньо глибоко в наш оперативний простір, і нам нема чим збити, це буде призводити до того, що противник максимально влучно буде стріляти свою артилерію, реактивну артилерію і керованими авіабомбами, зокрема наносити і дронові, і ракетні удари. Відповідно, для подолання цієї протидії, оскільки брак засобів протиповітряної оборони і боєприпаси до них, він продовжував залишатися. Українські інженери, наша сила думки, спільно з силами оборони дали можливості опрацювати, розробити механізм, який дозволяє за рахунок наших безпілотників збивати безпілотники ворога. І як наслідок, на деяких відтинках, де ця робота ефективно вже налаштована і вистачає нам засобів, зокрема БПЛА,
противник знизив максимально свою розвідку в денний час і дещо інтенсивніше розвідує в нічний. Чому це так? Тому що нічних засобів на деяких відтинках в нас трохи менше, ніж денних, для того, щоб збивати їхні ворожі дрони і безпілотники розвідувати події. Але Україна в цьому напрямку нарощує спроможності, тому, за моїм переконанням, в найближчій перспективі, це квартал, так, 3 місяців, нам вдасться досягти того, що присутність ворожих розвідувальних крил в повітрі буде мінімальною. Вони будуть виконувати лише цілеспрямовані операції, які ретельно будуть планувати. Масоване хаотичне застосування, як це було раніше, для них стане недоступним. Юрій, також хотів би вас запитатися про багато дискусій, знову ж таки, навколо цього питання лунає, про використання росіян так званої вакуумної бомби. Казали, що вони застосували Вовчанську ОДАП-9000, 9-тонну якусь вакуумну бомбу. Наскільки це відповідає дійсності? І чи справді вона несе такі руйнування, про які заявляють? Знаєте, складно сказати, що саме противник застосував, але дуже і дуже потужна бомба дійсно була скинута на Вовчанськ. І в чому суть? Що навіть ті, хто не знаходяться під уламками прямої дії, в зв'язку з перепадом тиску страждають внутрішні органи і всі ті системи, які відповідають за забезпечення життєдіяльності організму. Тому це є достатньо грізна зброя. І так чи інакше ми маємо розуміти, противник розробляє, модернізує нові зразки озброєння і намагається їх випробувати в бойових діях проти України. Тому ми стверджуємо вкотре, що Україні конче необхідні дозволи на застосування високоточної зброї в глибину Російської Федерації для того, щоб мінімізувати можливість ворогом застосовувати авіацію з різною номенклатурою керованих авіабомб, зокрема з такими, як зараз противник намагається застосовувати на різних відтинках, експериментальні в тому числі. Юрій, пригадуємо, ми з вами говорили в попередніх розмовах і згадували про обмеження з 1 вересня, які вводять в Китаї на закупівлю, в тому числі в першу чергу, що нас цікавиться, деталі до різного роду безпілотних літальних комплексів. А відповідно, скажіть, будь ласка, чи вже є якісь відчуття того, що була введена ця заборона? І чи знайшли якісь шляхи вирішення цього питання? Якщо не кажу в деталях, так, а можливо якось загальні образи? Скажу вам так, що поки що вплинуло на деякі комплектуючі на цінову політику. Якщо це раніше вартувало одну ціну, зараз вона збільшила. Що стосується кількості засобів в силах оборони, які містять комплектуючі тієї країни, про яку зараз іде мова, згадувати не буду. Скажу, що критичної ситуації немає. Більше того, за моїм переконанням, її і не буде. Буде певний спад, здорожчання продукту, але так чи інакше, за рахунок розгалуженої мережі постачальників і тих комплектуючих, які вдалося нам замінити з країни, про яку ми говоримо, на європейські, я певний в тому, що і розвідувальні ударні засоби БПЛА наші будуть перебувати в повітрі і виконувати розвідувальну ударну функцію. Питання лише вартості, але вона не стане суттєво критичнішою. Юрій, хотів би ще запитатися про південніший плацдарм ведення бойових дій від Вовчанської і Липці, це є Куп'янськ, Вузловий. Тому що якщо ми подивимося на мапу Deep State, яка оновлюється аналітиками, в росіян є просування до річки Оскіл. І так виглядає, наче то їхня мета – це закріпитися на переправах цієї річки, там, можливо, в місті Борова або там, де вони зараз від Піщаного проходять. Наскільки це небезпечно для тилу Вовчанського? Наскільки це небезпечно для Куп'янська і Куп'янська вузлового? Чи можемо говорити, що ризик є оперативного якогось оточення? Ми про це відтину говоримо дещо менше, ніж, до прикладу, про Бахмутський, але насправді ситуація дуже складна з точки зору інтенсивності ведення бойових дій і застосування ресурсом ворога, як живої сили, так і техніки. На минулому тижні додані з легкоброньованої техніки на короткому відтинку для того, щоб здійснити масований прорив наших бойових порядків, спішить піхотою зайняти плацдарм на лівобережному Куп'янську. Завдання для них було саме таке. Як наслідок, в об'єднаній роботі сил оборони на той день було знищено майже всю техніку, майже всі 50 одиниць, які задіяв противник. Тільки нашому батальйону «Ахілець» вдалося в той день знищити 20 одиниць техніки і підбити ще 20, які на наступний день допалювалися на полі бою, щоб противник не забрав. Також знищити ту піхоту, якій частково вдалося спішитись. Але противник, не маючи успіху на броні, застосовує в значній кількості свій особовий склад. От вони йдуть хвилями. Я не знаю, як це пояснити. Хто хоч раз в житті бачив, можливо, на хроніці,
Іде хвиля, її сили оборони знищили, за нею наступне, за нею наступне. Так до того часу, доки накопичилися і переважаючою силою намагається витіснити сили оборони там з тої чи іншої зайнятої позиції. Тому противника не вдалося провести масовані ударні штурмові дії, зайняти плацдарм на лівобережному Куп'янську. Він зараз рухається повзучим наступом, витрачаючи неспівмірний ресурс живої сили техніки до того результату, який отримує на полі бою. І маю сказати так, що співмірно до тих сил і засобів, які застосовує противник, його успіхи на полі бою незначні. Тобто силам оборони вдалося суттєво призупинити наступ противника. Що стосується подальшого виправлення ситуації, за моїм переконанням, якщо складеться ряд певних обставин так, як має бути, і ми маємо, будемо мати сталу підтримку від української нації, зокрема, для того, щоб мати в кількості техніку, розвідувальну, ударну, БПЛАшну, нам вдасться зупинити ворога, стабілізувати ситуацію. Бригади, які тримають відтинок, є дуже-дуже потужні, і між нами налагоджена системна взаємодія, координація. По задуму противника, звісно, ви абсолютно праві, для них важливо зайняти плацдарм на лівобережному Куп'янську, потім поетапно окупувати лівобережжя, зокрема, з виходом на Куп'янськ-Возловий. Для них це стратегічно і важливо. Той, що каже, що потрібна там залізна дорога для подальшого сполучення, ну, зайнявши Куп'янськ-Возловий, умовно, противник не зможе застосовувати залізну дорогу, тому що треба сили оборони тоді відкидати за сам Куп'янськ десь навісно до 30 кілометрів, доки не може активно працювати по сполученню артилерія. Але це один з етапів для Російської Федерації. Для них принципово важливий Куп'янськ-Возловий. Саме тому робота триває сили оборони, і незважаючи на наміри противника і інтенсивність бойових дій, переконаний в тому, що і призупинимо, і зможемо відстояти свою територію, не допустивши зайняття противником міцно плацдарму на лівому березі Річківським. Юрій, на завершу хотів вас запитатися про цифри, тому що в Офісі Президента, це не з осудженням, так, не з критикою, а просто розібратися. Заявили, що в рік Україна спроможна готовляти 4 мільйони дронів. Якщо поділити ці 4 мільйони дронів на 365 днів, виходить 10 тисяч дронів в день. Чи справді реально в нас є такі потужності, аби виготовляти таку кількість безпілотних летальних комплексів? Я думаю, що президенту точно видніше. Йому доповідає, зокрема, і кабінет міністрів на спільних нарадах, і профільні міністри, які відповідають за оборонно-промисловий комплекс, зокрема, і за контроль приватних підприємств, які працюють на оборонку. Але, скажу вам так, чи це реально? Так, це можливо. За моїм переконанням, абсолютно. Чи цього достатньо для того, щоб повною мірою перекрити потреби сил оборони? На жаль, ні. Але за рахунок державних програм у 2024 році це чиста правда. Ми стали отримувати набагато більше засобів БПЛА. Якщо порівняти період 2023 року, того ж самого періоду, да, до прикладу, ближче до осені, як зараз осінь, ну, це забезпечення якесь було абсолютно жахливе. Там 20% ми отримали від держави, все, що застосували, і 80% від української нації. На поточний момент, я певно можу сказати, що деякі номенклатури ми отримуємо виключно від держави, а видаткові, такі як FPV-дрони камікадзе, день, ніч, там, FPV-крила камікадзе, крила камікадзе, це те, що є видатковим матеріалом, і суть його роботи така. Чим в тебе їх більше, тим більше ти можеш нанести вогневий вплив по ворогу, його знищити. Відповідно, потреба їх буде завжди в кількості, як і розвідувальних. Відповідно, тут нам допомагає українська нація, плюс частково міжнародні партнери. І за рахунок тих державних програм, які є, підтримки української нації, частково партнерів, ми маємо необхідну кількість засобів для того, щоб вести бойові дії інтенсивно. В вересні місяці батальйон «Ахілес» за загальним рейтингом сил оборони по ефективності застосування безпілотних систем і знищення ворога на полі бою зайняв перше місце. І зараз не сприймійте як те, що хизуюся, я лише хотів подякувати кожному, хто підтримує наш підрозділ. Це, друзі, наш з вами спільний результат роботи. Підтримка ваша дає можливості бути ефективними і виконувати свою роботу на максимум. Юрій, це не хизування, це пишання, і це нормально демонструвати, розповідати, що як робити і наскільки вдало це робити. І велика вам за це подяка. Нагадаю, з нами був Юрій Федоренко, це командир батальйону ударних безпілотних літальних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади.